Всім добрий день. Починаємо прес-конференцію. У нас в студії головний лікар Харківського обласного центру служби крові Вадим Яворський. Ну і, власне, ми будемо говорити про службу, що зараз відбувається, які зміни очікують її в розрізі реформи. Добрий день. Доброго дня. Пане Вадиме, будь ласка, вам слово, власне, що зараз зі службою відбувається, які є нагальні питання? Ну, по-перше, в службі крові за останній час зроблені досить суттєві напрацювання, і мені хотілося б розповісти вам, телеглядачам нашим, про те, як сьогодні забезпечується служба крові компонентами крові, як служба крові забезпечує компонентами крові лікувальні заклади і як ми працюємо. Але на початку якраз я буду по етапах розповідати, де беруться компоненти крові, ті, які вже отримуються в лікарні, як ця система працює. Ну, першим це, звичайно, є донорство. На засадах безоплатного добровільного донорства на сьогоднішній день ми співпрацюємо з населенням всієї області. У нас 15 відділень трансфузіології по місту Харкову, 5 і 10 по районах області, які проводять заготівлю крові в плановому порядку. Можу визначити, і якраз це десь торкається нашої сьогоднішньої бесіди, організація донорства – це така соціальна робота, і якраз сьогодні ми з вами і про це будемо розмовляти, яка на фактори заготівлі крові впливає дуже багато таких соціальних впливів існує. І можу сказати, що 18-й рік, кінець літа, вересень, люди ще не досить активно приймали участь у донорстві, ми мали певні проблеми і недостатньо було кількість донорів. І тоді ми розпочали якраз соціальну роботу, можу так сказати, із вищими учбовими закладами, із великими підприємствами, з різними соціальними групами. І на сьогоднішній день ми напрацювали вже цю базу, і хочу вам доповісти, сказати, що відносно активності населення по здачі крові, ми, мабуть, в Україні сьогодні займаємо одне із перших лідуючих місць. Ну, мабуть, це вплинуло на те, що Харків – велике промислове місто, це студентське місто. Досить серйозні традиції є історичні в місті Харкові, в Харківській області. Тому відносно донорів, відносно тих людей, які добровільно приходять здавати кров, сьогодні Харківський обласний центр служби крові забезпечений. І я хочу висловити свою подяку ряду вищих учбових закладів, з якими ми плідно співпрацюємо, які проводять і акції. Ми виїжджаємо до них в учбові заклади, розповідаємо там про необхідні здачі крові і проводимо забір крові у добровільних донорів. Ну, на першому місці я мушу визнати, це Харківський національний медичний університет, це моя альма-матер. Звичайно, що ми спілкуємося із викладачами, зі студентами, і тому вони є лідуючими в цих позиціях. І за останній час я буду вам приводити такі цифри за 18-й рік. Це майже 600 студентів здали кров. Далі Харківський національний університет імені Кожедуба. Також близько 550 людей здали донорську кров. Далі Національний політехнічний інститут. Близько 300. Харківський національний університет імені Каразіна. Близько 200. Ну і так далі. Я хочу просто визначити подякувати і керівництву, і студентам цих вищих навчальних закладів, які активно з нами співпрацюють, і студенти активно здають кров. І хочу підкреслити таку лозунг такий, який девіз може для студентів. «Я донор, я здоров, а ти?»
Тому якщо людина здає кров, то це відповідно він проходить постійне медичне обстеження, додаткові лабораторні обстеження, які завчасно ми, може, їх не проводимо, може, нема потреби, але ми ж обстежуємо всіх донорів на ВІЛ, гепатит Б, С і сіфіліс. Тобто, окрім планового медичного обстеження та клінічного аналізу крові, тобто це досить таке суттєве, глибоке обстеження людини. І якщо особа, яка виявила бажання стати донором, проходить наш медичний огляд, тільки тоді він може здати кров. А якщо ця людина здає кров систематично, а ми якраз і просимо і звертаємося, що до нас повинні систематично люди приходити здавати кров, бо тоді вони, по-перше, розуміють, як необхідно готуватися до донорства. По-друге, ми вже маємо цю людину в своїй картотеці і можемо звернутися, ми вже можемо звернутися до цього донора, який здавав вже кров. У нас є його телефони, адреси, це обов'язкова умова здачі крові. Тому ми звертаємося до людей, якщо якась потреба у якійсь групі виникає, періодично це буває. Тому постійна співпраця з такими людьми якраз і є запорука задоволення лікувальних закладів компонентами крові. Ну, я продовжу вищоучбові заклади, бо необхідно їх назвати. Харківський національний університет радіоелектроніки, Харківський національний педагогічний університет імені Сковороди, Харківська державна академія фізичної культури, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Український державний університет залізничного транспорту, Харківський національний автомобільно-дорожний університет, Харківська державна зооветеринарна академія, Харківський торгівельно-економічний інститут, Харківський університет внутрішніх справ. Тобто це ті люди, які це ті вузи і ті люди, які з нами постійно співпрацюють і якраз забезпечують отой стабільний базіс по забезпеченню лікувальних закладів компонентами крові. Також за останні півроку, ну це була і попередня робота, але досить активно за останні півроку ми співпрацюємо з великими харківськими підприємствами. Хочу назвати, що таке як «Турбоатом», завод імені Малишева, машинобудівельний завод «ФЕД», Харківський тракторний завод, Харківська бісквітна фабрика. Всі ці разом заклади здали більше тисячі донацій, так що це досить велика цифра. І ще один напрямок, який ми відпрацювали останнім часом, це співпраця з громадськими організаціями. Це дуже цікавий напрямок, який якраз почав досить активно працювати, якраз 18-й рік. Були активні дії з боку ряду громадських організацій на початку проведення бойових дій на сході України. Але в таку стабільну систему взаємовідносин з громадськими організаціями ми от якраз увійшли протягом другої половини 2018 року і на сьогоднішній день досить плідно з ними співпрацюємо. Це організація «Одна кров», «Рівне право на життя» і Всеукраїнська асоціація донорства крові та трансфузійної допомоги. Окрім прямої співпраці з вищеназваними організаціями, також ми маємо сайт Харківського обласного центру служби крові, маємо сайт, маємо сторінки на Фейсбук, на Інстаграм. Тобто досить активно оцей напрямок ми почали розвивати, маємо відповідь від цієї нашої роботи і дуже багато звертаються до нас людей, які якраз первинну інформацію отримали саме з інтернету, саме вийшовши на наші сайти. Тому там прошу звертатися, дивитися. На сайті Харківського обласного центру служби крові ми вже вивішуємо досить великий об'єм інформацію. Ми на початку кілька років працювали, більш акцент робили на питання клінічної трансфузіології, на питання організації трансфузійної допомоги в лікувальних закладах та виробничі питання.
питання, які самі до нас відносяться. На сьогоднішній день ми висвічуємо залишки по компонентах крові, які є в Харківській області. Коли виникає початок дефіциту, ми до стану дефіциту Харківська область вже багато років не доходить. Але коли ми вже розуміємо і прогнозуємо, що по якійсь групі крові може виникнути в найближчий день-два дефіцит, то в цьому випадку це якраз ця інформація вивішується на сайті, і люди, які з нами постійно співпрацюють, бачать це, ну і далі вже приходять до нас, і ми проводимо заготівлю крові. Також там є перелік компонентів крові, якими ми забезпечуємо лікувальні заклади, ну і цілий ряд інших громадських, суспільних заходів. До останнього якраз і 18-й рік, і по сьогоднішній день, до всіх свят, до заходів, які проходять в місті, ми проводимо свої власні акції і заохочуємо донорів приходити до нас, отримувати якісь дрібні подарунки, ми вітаємо наших донорів, тому якраз і до 8 березня зараз уже почали, скажімо, не почали, а вже зроблений і прикрашений хол, і подаруночки якісь готують наші працівники. Так що донорство на сьогоднішній день, окрім того, що ми розуміємо, що це суспільно необхідна дія, ми робимо позитив з цього. Такі речі, як зараження крові, мені больно, або я боюся здавати кров, ну це треба викреслити з нашого обіходу, і це не те, що є насправді, це надумані речі, які, на жаль, ще битують в нашому суспільстві, в нашій свідомості, але так, на мою думку, це люди знаходять собі привід, щоб не виконувати якусь роль, то вони шукають собі якісь причини. Насправді це зовсім не так, воно радикально, категорично не так, тому що застосовуємо ми контейнери для заготівлі крові, якраз там же ж голка знаходиться, світового рівня. Тобто Україна не випускає цього, це купляється на міжнародних ринках, поставляється в Україну, тому весь світ користується цими контейнерами, якими ми заготовляємо сьогодні кров. Системи, тест-системи, якими ми обстежуємо донорську кров, це також світового рівня. І якраз перейду зараз до виробничої частини, то ми вже вийшли на технології світового рівня. Це якраз європейські стандарти, по яких працює служба крові в європейських країнах. Тому це якраз частина відносно заготівлі, організації донорства, я такими формальними словами кажу. Але це насправді робота з нашою харківською громадою, в першу чергу з молоддю і з організованими колективами. Тому ця співпраця налагоджена, і ми маємо достатню кількість добровільних безоплатних донорів, які здають кров як в Харківському обласному центрі служби крові, так і в тих відділеннях трансфузіології, які розташовані в місті Харкові і області. Наступний етап. Особа виявила бажання здати кров, але ж треба її взяти, приготувати для використання в лікувальних закладах. Сама ж кров не використовується, використовуються компоненти крові. І от якраз Харківський обласний центр служби крові на цей раз – це вже єдиний заклад в Харківській області, який по статуту, по функціях, по своєму місці в системі охорони здоров'я Харківської області – єдиний заклад, який заготовляє, переробляє кров і забезпечує всі повністю лікувальні заклади Харківської області компонентами крові. Ну, десь можна сказати, що ми як монополісти, але це природній монополізм, і це якраз те завдання, яке і реформи, про які я потім скажу, вимагають. Тобто
Такі центри створюються на області, вони так і є один на область, але в Харківській області, просто в інших областях їх може бути 2-3, і тоді там виникають певні проблеми. Ну, ми не про це не розмовляємо, а то, що Харківський обласний центр служби крові – це той заклад, який щоденно збираємо всю кров по області, всі відділення трансфузіології працюють за нашим графіком, ми їх повністю забезпечуємо витратними матеріалами для заготівлі крові і самі своїм автотранспортом забираємо заготовлену донорську кров до нас, переробляємо її і потім забезпечуємо всі лікувальні заклади. Так от, Харківський обласний центр служби крові, якраз і в термін обласний, ми знаходимося на обласному бюджеті, власником є Харківська обласна рада, департамент охорони здоров'я Харківської облдержадміністрації – це безпосередньо наш керівник. І я хочу сказати, що останніми роками і на сьогоднішній день ми повністю забезпечені фінансуванням, у нас немає перебоїв, тому неможливо сказати, що з якоїсь нашої причини десь хтось щось, чогось недоотримав. Ми забезпечені на сьогодні повністю фінансуванням, повністю забезпечені компонентами і не компонентами, а контейнерами для заготівлі крові, тест-системами для тестування і повністю всім тим необхідним матеріалом, який необхідно для заготівлі переробки донорської крові і забезпечення їх ними лікувальні заклади, де хворіють жителі Харківської області. І наступний етап – це використання компонентів крові в лікувальних закладах. І тут я мушу десь висловити певне занепокоєння, може увагу звернути. Система, яка будується і яка робиться, повинна викреслити із взаємовідносин між лікувальним закладом і обласним центром служби крові, викреслити родичів хворих. Тобто це функція лікувального закладу – забезпечити компонентами крові. Функція обласного центру служби крові – забезпечити лікувальний заклад компонентами крові в достатній кількості. Тому я попередню розмову, яку вів, то я сказав, добровільних безоплатних донорів достатньо в Харківській області, і це ну, серйозний такий потужний потенціал, з яким ми співпрацюємо. Обласний центр служби крові повністю в достатній кількості профінансований, забезпечений всіми матеріалами, виплачується заробітна плата без затримки. Ми виготовляємо в достатній кількості компоненти крові, якими забезпечуємо лікувальні заклади. Тому всі жителі Харківської області в усіх лікувальних закладах Харківської області повинні отримувати безоплатно компоненти крові за рахунок оцих ресурсів, які я вже сказав. Тому тепер ми переходимо в цьому ключі якраз до державної політики. Так сталося, що останні 10 років я і моя команда працюємо плідно з Міністерством охорони здоров'я. За останні 10 років жодного нормативного документа по службі крові в Україні не вийшло без участі нашого колективу. Тобто ми або пишемо, або рецензуємо, або приймаємо участь в обговоренні всіх нормативних документів служби крові України. Так от, в 2016 році близько року, ну це якраз в 2016 було завершено, а з 2015 по 2016 рік під керівництвом Міністерства охорони здоров'я була створена робоча група, до якої були включені, мабуть, не так, включені були ми, а за ініціативи Міністерства охорони здоров'я з нами співпрацювала група європейських експертів, які на рівні Євросоюзу проводять організацію служби крові в Євросоюзі, в кожній державі. Тобто це експерти, можна сказати, світового рівня, але вони фактично тоді, коли вони з нами співпрацювали, це Єврокомісія з питань організації служби крові в Європі.
І є певні документи, які обумовлюють рух України до законодавчої бази Євросоюзу якраз в рамках цієї угоди між Україною і Євросоюзом по імплементації нормативних документів. Якраз була створена ця група, ну, до якої велика честь була, щоб запросили мене, мою команду, і ми з ними співпрацювали. І тоді була напрацьована стратегія реформування Служби крові України. Ну, критикувати центральні органи влади важко, але просто час 16-го року пройшов по сьогоднішній день. І от тільки в лютому 19-го року ця концепція була прийнята. І якраз це той, те зрушення відносно реформування, яке проводиться, то якраз реформування системи охорони здоров'я, то якраз прийняття оцієї концепції реформування Служби крові України, якраз ця концепція була прийнята Кабінетом міністрів, і вона стратегічно витримана з тими питаннями, які вимагає від нас Євросоюз. І система складається з трьох рівнів. Це національний рівень. На рівні Міністерства охорони здоров'я створюється Національний трансфузіологічний центр. Це координуючий, організуючий орган, який пише документи, готує нормативні акти для Міністерства охорони здоров'я, там, і для інших органів центральної виконавчої влади. Тобто це орган, який формує систему Служби крові України. Далі обласний рівень. Обласний рівень – це Харківський обласний центр служби крові. Це в кожній області повинен бути, а він є, він історично є, обласний центр служби крові, який вже на рівні області організовує, координує, переробляє, готує і забезпечує. І, в свою чергу, контролює забезпечення і використання компонентів крові в лікувальних закладах. Це називається поєднані напрямки виробничої і клінічної трансфузіології. Тобто, якщо Харківський обласний центр служби крові повністю забезпечує заготівлю, переробку і доставку там в лікувальні заклади компонентів крові, то коли компоненти крові попадають в лікувальні заклади, то починається вже етап клінічної трансфузіології. Там у них також є збереження, утримання, проведення імунологічних обстежень, які необхідно проводити перед трансфузією, визначення показань протипоказань для використання компонентів крові при лікуванні крові. В цьому випадку Харківський обласний центр служби крові лише відслідковує порядок, тобто проведення лабораторних аналізів, температурні режими, але лікар, клініцист, він приймає рішення про необхідність використання компонентів крові. І цей рівень називається госпітальний. І вперше якраз цією концепцією вводиться таке поняття, як лікарняний банк крові. І от якщо ми повернемося до першої частини нашої розмови, то якраз функція лікарняного банку крові – це є зробити замовлення в обласний центр служби крові, отримати своїм автотранспортом або нашим, це вже не має значення, отримати компоненти крові в лікувальний заклад, там їх відповідно утримувати при тих необхідних умовах, які регламентують їх утримання, провести попередні лабораторні обстеження між донором і тим компонентом, який визначено для трансфузії, провести трансфузію, відслідкувати наявність чи відсутність ускладнень після трансфузії, а вони можуть бути, це природньо і необхідно за цим слідкувати. І, скажімо так, оце якраз є функція цього лікарняного банку крові, який повинен співпрацювати з обласним центром служби крові і формувати відповідні заявки. В країнах Євросоюзу, і ми проїхали цілий ряд країн, у
пацієнтів нема розуміння, що таке шукати донора, що таке, там, я не знаю, якісь дії проводити відносно пошуку компонентів крові. Це нонсенс. Ми на сьогоднішній день також розуміємо, розуміючи структуру системи охорони здоров'я, ми ж не займаємося пошуком кисню, пошуком там, наркотичних засобів, пошуком ще чогось. Так от, компоненти крові мусять відповідно до завдань цієї концепції і реформи служби крові, то компоненти крові мусять якраз стояти в рубриці оцих самих невідкладних заходів, які повинна забезпечувати держава. І етапи, я вам розповів, це організація донорства добровільного, безоплатного, це бюджетне фінансування служби крові виробничої її ланки, і це забезпечення компонентами крові якісними в достатній кількості всіх жителів держави, регіону, лікарні. Так от... Загальна схема моєї розповіді така. Дякую. Питання, так? Телеканал Р1. Які терміни проведення реформи і яка кількість донорів наразі у Харківській області? Ну, терміни проведення реформи – складне питання. Воно більш на рівні таких світових або державних експертів, тому що... Якщо ми кажемо про реформу системи охорони здоров'я, то я на це питання, скажімо так, некомпетентен відповідати, хоча я організатор охорони здоров'я, і як піде наша країна, яким шляхом і в якому напрямку. Це ми будемо дивитися і бачити. Відносно реформи служби крові Харківської області, я можу чітко вам сказати. В 2005 році нам було проведено управлінням охорони здоров'я, Харківським обласним центром служби крові, було проведено разом з обласною державною адміністрацією, було проведено колегію Харківської обласної державної адміністрації з питання реформування служби крові Харківської області. І оце реформи служби крові Харківської області розпочалися саме з 2005 року. І протягом кількох років відбудовувалася структура. Тоді було 36 відділень трансфузіології, які заготовляли. Ці відділення розділяли кров, забезпечували компонентами свої власні лікувальні заклади. А от така централізація, вона якраз була початок її покладена у 2005 році. І протягом 3-4 років, я так думаю, що мабуть до 10-го року ці питання вже були повністю на 100% вирішені. І сьогодні це вже система звична для медичних працівників Харківської області, що компоненти крові отримуються тільки в обласному центрі служби крові. Жоден лікувальний заклад, якесь відділення, ніхто їх на сьогоднішній день не готує, а тільки заготовляють кров і отримують компоненти крові з обласного центру служби крові. Тому реформа як така, я вам її сьогодні доповів, вона в Харківській області вже працює. І питання донорства, якраз елемент нашої сьогоднішньої зустрічі, ну трошки був не вирішений, тому що ми працювали дещо на іншій схемі. Це була співпраця з головними лікарями центральних районних лікарень, з райдержадміністраціями, була співпраця з головними лікарями районних потужних наших поліклінік, міських, з великими лікувальними закладами. Вони на своїх територіях займалися організацією донорства. І от якраз з реформою системи охорони здоров'я, коли пішла децентралізація і населення з центральних районних лікарень прийшло у пряме підпорядкування і взаємовідносини з центрами первинної медико-санітарної допомоги, а ще центри первинної медико-санітарної допомоги не повністю ще і набрали населення своє, ще не досить в повному обсязі провели медичні обстеження планові, які необхідно, не визначили повністю контингент, які хворі, які на диспансерному, а які люди є здоровими і є потенційними донорами.
А серед потенційних донорів вже є по Харківській області це більше 350 тисяч осіб. Це які є донорами вже в Харківській області. Тому це питання трошки не врегулювалося, але ми в цьому напрямку працюємо. Але ми пішли якраз по європейському стилю взаємовідносин з населенням. Це якраз отака робота. Це громадські організації, це телебачення, це інтернет, це спілкування з підприємствами, вищими навчальними закладами. І якраз це я вам і хотів довести, що ми перейшли на інший, більш соціальний рівень взаємовідносин з донорами і з потенційними донорами. Так що... От. Значить, я назву такі цифри. Донація, є таке розуміння, донор – це людина, яка здає кров, а донація – це процедура. І донація може бути не тільки крові, а й компонентів крові, тромбоцитів, плазми. Так от, Харківська область забезпечується близько 35 тисяч донацій на рік на область. 50%, грубо кажемо, 16-17 тисяч, забезпечують кадрові донори. Люди, які систематично здають кров вже кілька років. Так от, кількість кадрових донорів складає 5,5 тисяч. Тобто, кожен донор, кадровий донор, близько трьох раз на рік здає кров. Хтось може два здає, хтось чотири здає. Близько трьох раз в середньому кадрові донори здають кров. Ми цю цифру підтягали, якраз 18-й рік він вже більш показовий, було трошки нижче. Ми, по-перше, заготівля крові та її компонентів була менше 50% ще в 17-му році, в цьому році вже 52% від заготівлі від кадрових донорів, відповідно, середня кількість донацій на одного кадрового донора також була менша. Якраз те, що я вам розповідав. Дякую, питання. Да. Якщо в Харківській області є достатня кількість донорів, якщо дефіциту крові немає, то чому пацієнти все рівно купляють кров, буває таке, то на якому етапі система дає збій? Ось незрозуміло, чому треба таки покупати кров та її компоненти? Це якраз і привід нашої зустрічі. Я якраз для цього і виступаю, і доповідаю. Знаєте, ми живемо в досить такий складний період реформ. Моя судьба вже склалася, що я з перебудови по сьогоднішній день десь у якихось перебудовах знаходжуся, і тому це чергова моя реформа. І тому якраз я і висловив бажання виступити перед вами. Є у нас такий відділ, як експедиція. Де ми видаємо? Це експедиція, це відділ по видачі компонентів крові і по забезпеченню компонентами крові всіх хворих, всіх лікувальних закладів Харківської області. І от якщо протягом минулого року була певна кількість людей, які приходили і отримували власноруч, то сьогодні і за останній місяць-два, якраз 2019 року, мене це досить збентежило. Чому? Чому не лікувальний заклад забезпечує? Тому, поки не було цього документа, робити заяви або адмініструвати лікувальні заклади в мене не було ні права, ні можливості. Я міг коригувати, я міг дивитися, я міг давати поради. З виходом концепції, коли вже є термін, як лікарняний банк крові з прописаними його функціями, то, звичайно, ми з медичними працівниками будемо працювати, і це моя функція, і ми це будемо робити. Але необхідно, щоб і громадськість також розуміла. Тому цей збій, який
як ви сказали, відбувається. Оце якраз і наше завдання – прибрати цей збій. Необхідно, щоб громадяни, адміністрація, адміністрації районів, адміністрації лікарень, хворі, родичі хворих розуміли, що Харківська область на сьогоднішній день повністю забезпечена донорами, добровільними, безоплатними, з якими ми свідомо співпрацюємо. Обласний центр служби крові профінансований з обласного бюджету на 100%, нас немає ніяких. І функція лікарняного банку крові, які ще не створені, не повністю створені, але є з усіма лікувальними закладами, ну, досить суттєві напрацювання, бо ми постійно з ними працюємо. Необхідно, щоб відбулася от стимулювання, стимуляція, функціонування тих лікарняних банків крові, які повинні виконувати цю функцію. Якими вони мають бути? Скільки крові має бути в лікарні завжди? Ну, тобто там якісь характеристики повинні бути, так? Ні, характеристик таких немає. Були раніше характеристики за радянських часів, коли воно досить чітко було все відпрацьоване. Сьогодні немає і не може бути, але є система. Я вам розповім цю систему. Користувачами крові, компонентів крові, є високоспеціалізовані лікувальні заклади, які надають високоспеціалізовану медичну допомогу. Це наш, ну, я вам перелічу ряд закладів, які є найбільшими користувачами. Це Харківська обласна клінічна лікарня, це лікарня швидкої медичної допомоги, це обласний онкологічний центр, це обласний урологічний центр, інститут загальної та невідкладної хірургії, обласна дитяча лікарня, яка знаходиться біля нас, потужні пологові будинки. Це на Салтівці, це в центрі, ну і взагалі пологові будинки. Так от, близько з урахуванням пологових будинків, може, я ще когось не назвав, друга, сідьма, 17-та лікарня міста Харкова, інститут патології хребта та суглобів, інститут... Ладно. Тобто, можу так сказати, ну, близько менше 15 лікувальних закладів. Менше 15 лікувальних закладів по всій Харківській області. Вони використовують, ну, близько 75% компонентів крові. Взагалі все, що ми заготовляємо, це є найбільш потужні користувачі. Ну, я лікарні швидкої допомоги, я ж назвав, да? Так що, розумієте? І ряд районів. Це Лозівський, Первомайський, Балаклійський, Валківський. Ну, це потужні наші великі райони, в яких є великі багатопрофільні лікарні. То ці лікарні, звичайно, повинні мати певний запас, і вони його мають. Вони його мають, бо ми з ними постійно співпрацюємо. І вони. Наступний етап, ну, неможливо дуже великий запас мати в лікувальному закладі. Ми з ними відпрацьовуємо той обсяг, який необхідно мінімальний. А далі включається логістика. Ми маємо цілодобовий транспорт в обласному центрі служби крові. Вони мають цілодобово транспорт в цих потужних великих лікувальних закладах. Є швидка допомога або експертно-консультаційна допомога, яка виїжджає на виклики і оперує у районах області. Тобто це система охорони здоров'я, це не окрема лікарня, розумієте? І тому, якщо вони розуміють і мають вже попередній діагноз, бригада виїжджає, то бригада заїжджає в нас, бере компоненти крові і вирушає до того лікувального закладу. Тобто це певна система, яка напрацьована десятиріччями, і ці потужні великі лікувальні заклади, вони мають відповідальних осіб, які відповідають за службу крові. Ми щорічно видаємо наказ по управлінню охорони здоров'я і
в якому визначаються не в цьому наказі, а зобов'язують лікарні визначити відповідальних осіб за організацію та надання трансфузійної допомоги в лікувальному закладі. Тому на сьогоднішній день ці відповідальні особи разом з холодильниками, лабораторіями, середнім медичним персоналом, їх приміщеннями, тепер він буде називатися лікарняний банк крові. А це ми вже робимо, як я вам казав, уже з 2005 року. Де відбувається збій? Мені важко, але я вам сказав, що зростає кількість людей біля експедиції. Мене це бентежить. Фінансування, всі організаційні питання вирішені в Харківській області, донорство запущено. І необхідно, щоб окрім медичних працівників, з якими ми будемо і співпрацюємо постійно, щоб знала громадськість, що компоненти крові в Харківській області наявні. І це також вимога Євросоюзу. Неможливо, щоб у той момент, коли хворий потребує компоненти крові, була якась залежність від їх наявності і залежність цього хворого від наявності компонентів крові. Звичайно, лікарі завжди казали, і це і будуть далі казати, ми переліємо кров, компоненти крові вашому хворому, але будьте любезні. Організуйте, да, нехай хтось із вас, або родичі, або ваші знайомі, здасть компоненти крові. Причому ніколи не висловлюється, що одногрупна там. Тобто це якраз той елемент агітації і усвідомлення людьми, що донорська кров – це обмежений ресурс. А є якісь дані, скільки зараз пацієнти купляють крові? Ну, там 5 доз і чи як, ну, за день. Ну, я не можу вам сказати, але чесно скажу, цікаве питання. Ви як журналісти можете під'їхати і поспілкуватися, так що добре. Це відкрито воно. А як от і чому? Чому я от сказав, що десь збой є такий? Утилізація як відбувається? Яке підприємство проводить і скільки утилізується крові та її компонентів? І дякую, скільки це коштує? Дякую, дуже цікаве питання. Ну, я кілька років відслідковував це питання, ну, на рівні України, і останнє десятиріччя, якщо не більше, то я відслідковую і роблю саме великий акцент якраз по утилізації, по бракам крові в Харківському обласному центрі служби крові. І можу вам повністю з впевненістю сказати, що ми маємо найнижчий рівень в Україні утилізації. Він по нашій офіційній статистиці в минулому році було 2,5% від всієї, а ну, не в минулому, в 2017 році. І ми так це, ну, це досить такий гарний показник. А от за 18 рік 3,4 вийшло. Ну, щось десь ми зрозуміли, знайшли ту причину, по якій це відбулося. Так що, тобто, бачите, наші коливання йдуть от в межах, ну, скажімо так, 3%, там, 0,5% туди-сюди, вони суттєво не впливають. Але по Україні чому якраз? Чому ми маємо такий низький відсоток? Тому що ми централізували в 2005 році, ми централізували службу крові. У нас відділення не утримують у себе заготовлену кров і не утримують компоненти. Ми щоденно протягом 6-7 годин вже ця кров знаходиться у нас в центрі служби крові і ми її вже переробляємо. Ми знаємо і розуміємо потреби області. Ми більше за десятиріччя знаємо, скільки кожна лікарня в нас використає, скільки хворих хворіє по кожному району, які випадки бувають. Тому ми не заготовляємо крові більше, ніж потрібно. Ми маємо цей штат кадрових донорів, що якщо ми отримуємо дефіцит, це я знаю, що дефіцит, ні громада, ні лікарні цього дефіциту не відчувають. Тому ми прогнозуємо дефіцит по якійсь групі крові,
Ми або зранку, або вже з вечора, ми це розуміємо, ми вже запрошуємо тих донорів кадрових з цими групами крові. Тому по Харківській області отакий рівень утилізації. Ну, що це за утилізація? Це інфекційний брак, від якого ми не можемо відійти. І він складає також один з самих найнижчих рівнів. Це, ну, давайте так, 3%, щоб легше було рахувати. Десь 1,5% ми маємо інфекційний брак. Це виявлення у донорів, оці 4 інфекції, які є. І є також... Ну, як погрешності в дієті. Коли люди або жареного наїдяться, або щось якісь такі алкоголь може, і ми зразу цього ми не бачимо, не виявляємо, а потім по лабораторних біохімічних показниках вже виходить, що неможливо цю кров віддавати в лікувальні заклади. Ну, ось десь, ну, ще там якісь одиничні випадки, ну, десь не добрали, десь перебрали, тобто десь дози не витримали. Тобто, яке підприємство займається утилізацією? Так. Тепер утилізація. Значить, ніяке підприємство не займається утилізацією. І світовий досвід, і наш нормативний, нормативна база, яка каже, ну, звичайно, найкраще спалювати. Найкраще. Але це кілька тонн пластмаси. Розумієте? Тобто і спалення також досить. І ми якраз цим питанням зараз займаємося із екологічною службою. Куди ці кілька тонн пластмаси спалити? Ви ж розумієте, що воно все одно в повітрі. Якими там печами, муфільними печами, щоб ми не спалювали це. Ну, є традиційний, який ще з радянських часів спосіб, це руйнування контейнера для того, щоб, ну, зберігати в спеціальній ємності. І дезінфікуючими засобами знезаражується ця кров. Це так працювали. На сьогодні ми працюємо дещо інакше, ми термообробку робимо. Тобто всі залишки, які в нас є, поміщаються в автоклав, я не пам'ятаю, там годину, при температурі там 2,5-4 атмосфери, при там 300 градусів, в общем, що там вбивається все це. Також відпрацьовування, просто на пам'ять не пам'ятаю, є нормативи, як необхідно утилізувати. Тому на сьогодні ми проводимо отаку термообробку. Частину пластмаси, яка не торкалася крові, ми здаємо на пластмасопереробляючі комбінати, є такі організації, а частина та, яка була з кров'ю, вона як, після такої термообробки як, розрушається і потім на смітник традиційно так як. Просто на смітник. Так, да, ну після, я ж кажу, тобто вона проходить попередню обробку, але от ми якраз займаємося цим питанням і дуже гарно, що ви його задали. Мене в цьому випадку більш бентежить не сама кров, бо ми її повністю 100% заражуємо, вона не є вже предметом якимось, а от пластмаса ту, яку знищуємо, а у нас досить специфічний пластик. Тому це не так просто ще на переробку. Якраз ми цим питанням займаємося. І дуже добре, що ви його задали. То може наші слухачі, глядачі, десь хтось може і... Породить щось. Та ні, ну якісь пропозиції. Бо це питання для України, щоб ви розуміли. Бо, ну, наприклад, в Запоріжжі там вирішено питання. Вони в домені печі віддають, і там воно все згорає, розумієте? Якщо в нас нема таких печей, крематорій, який у нас є, він не потягне цей об'єм і тим паче пластик. Так що це питання насправді досить актуальне. Ну, нема такої цифри. Ну, дивіться, автоклав стоїть, скільки він нам працює. Один раз на добу ми його запускаємо, окреме приміщення, там, два працівники. Тобто це копійки, ну, кілограм мусора, скільки там, 3 гривні він коштує, так що хлорка скільки коштує. А, ну, вже ж нема, тепер ми вже термообробку робимо. Ну, тобто це на сьогодні недорого.
В мене таке питання. Все ж таки, повертаючись до виключення з цієї ланки родичів або так. тих, хто хворіє, дивіться, ситуація все ж таки залишається такою, якою вона була, там, скажімо, 2 роки тому. Приходять родичі і їм кажуть, вам потрібно привезти кров. Що в цій ситуації робити, коли ви кажете, що кров є безкоштовна, і тут людина їде і сплачує, скажімо, там 2000 гривень, 3 або більше? Поки не було документу цього, організація відповідальної особи, стимулювання відповідальної особи за організацію в лікувальному закладі – це була, ну, мої рекомендації. Розумієте? На сьогодні з'явився документ. Це лікарняний банк крові. Прийняте, чи зараз ось прийметься положення про лікарняний банк крові. Ми ще концепцію не отримали, текст, розумієте? Ми просто його писали, знаємо, що там написано. В інформаційних листах в інтернеті ви можете подивитися, ну, тобто структура. Ну, може, ось зо дня на день повинен з'явитися. І якраз ця концепція, вона як структуру служби крові регіону, так і держави обумовлює, визначає оцей рівень служби крові як госпітальний рівень, і на госпітальному рівні повинен бути лікарняний банк крові. На сьогодні ми, я скажу, ми йдемо трошки на кілька років опереджуючи все це. У нас є відповідальні особи за організацію надання трансфузійної допомоги в лікувальному закладі. Десь хтось не допрацьовує. Розумієте? Тепер документ є, далі під нього будуть розроблятися ще нормативні документи. Тобто, ви ж розумієте, концепція – це напрямок. А далі під цю концепцію підуть накази Міністерства охорони здоров'я. Тому навіть і сьогодні я йду з упередженням, тому що, ну, нема наказу Міністерства охорони здоров'я, який повинен це робити. Але ми вже це зробили, і я вам про це доповідаю. Тому от якраз наша зустріч – це і є першою зустрічю, тим переломним моментом, щоб уникнути отих запитань, які ви задаєте. І я готовий з вами співпрацювати, ми готові співпрацювати з усіма лікувальними закладами, і необхідно, щоб якраз і наша зустріч вплинула на те, щоб громадськість це зрозуміла. А хто буде контролювати появу цих банків крові у лікарнях? Департамент охорони здоров'я, я буду, моя команда, ми функціонально в функції служби в крові входить контроль за якістю надання трансфузійної допомоги в лікувальному закладі, бо бюджетні кошти використані на заготівлю, переробку, утримання, там, тестування, це досить вартісна. Це, ну, виробнича трансфузіологія відноситься до високовартісної, високоспеціалізованої галузі медицини. Це не просто, це, ну, у нас обладнання тільки коштує там мільйони, якщо не десятки мільйонів, те обладнання, яке стоїть у нас. Тому таке обладнання неможливо поставити в якійсь лікарні і там втіхаря переробляти кров. Це тільки масив може. А виконання і дотримання цього наказу, ну, в рамках держави є управління охорони здоров'я, є я, є ви, є громадськість, є пацієнти. Це. Тобто я правильно розумію, що якщо лікарі говорять родичам або там пацієнту, що ви маєте привезти кров, вони можуть вимагати того, щоб лікарня надала цю кров? Так. Угу. Так. І ще таке питання. Ось... Ну, зараз відбудуються структури, розумієте? Тобто ці структури повинні запрацювати. Вже є розуміння цього. А структура, тоді вона виконує функцію. Ми мусимо зрозуміти, яка функція повинна бути, а ми з вами зараз проговорили, яка функція повинна бути. І повинні запрацювати ці структури, які цю функцію виконають. Частина, відсотків 70, вже зроблена. Треба трошки допрацювати. І ще останнє питання стосовно оплати крові. Все ж таки там люди їдуть до центру, до вашого,
і купують. А ви кажете, що кров має надаватися безкоштовно. Перше, куди йдуть ці гроші і чому тоді вона не безкоштовно надається? Відносно закону України про донорство крові та її компонентів та постанов Кабінету міністрів, які регламентують правила діяльності Служби крові України, служба крові фінансується з різних бюджетів, з різних напрямків. Вона може фінансуватися, не може, а базове фінансування – це державне або комунальне фінансування, а також з інших шляхів, які не заборонені законодавством. Тому це один із шляхів. Кошти, отримані з інших джерел, використовуються на розвиток служби крові. Тому при дефіциті фінансування, а я сьогодні вам кажу, що є задоволення по фінансуванню, але воно не завжди так було. А якщо ви прийдете в наш обласний центр служби крові і побачите, що ми весь час щось робимо і весь час щось забезпечуємо, я не можу сказати, що благодійні організації нам дуже багато дають, але дають. Ми співпрацюємо з благодійними організаціями. І, на жаль, оця часточка, яка отримується від громадян, вона також іде в бюджет обласного центру служби крові. І це повністю, ми звітуємося і перед КРУ, і перед управлінням охорони здоров'я. Тобто ці позабюджетні кошти, вони чітко регламентовані, ідуть правила їх розподілу так же само, як і бюджетні, вони прирівнюються до бюджетних коштів. І це на утримання закладу йде фактично. Інколи, скажу вам відверто, це 2014-2015 рік, ми ці кошти пускали на закупівлю контейнерів і тест-систем. Те, без чого ми взагалі працювати не могли. Тому що тоді був збій з постачаннями централізованими по витратних матеріалах. І ми майже могли повністю зупинитися. Заробітна плата є, тепло оплачене з обласного бюджету, а витратні матеріали – ні. Тому ці кошти пускалися, і знову лікарні майже не відчули цього. Так що це один із офіційних шляхів, але не то, що на мою думку, а це моя впевненість і певна співпраця з європейцями, мабуть, десь формування мого світогляду, то я вважаю, що це треба прибирати з системи. Ви ж розумієте, я дуже люблю нашу Україну, але ці періоди розвитку, які ми переживаємо. Зараз, я кажу, ситуація така, нормативні документи приймаються так, фінансування повністю задоволено, донори є. Хтось може сказати, що буде завтра? Ніхто. Тому ми цей період повинні пережити так, як необхідно. І я вам хочу сказати, що ми ж вже довго про це кажемо і пишемо, і нарешті концепція. Ще я вам скажу наступне. Вже зареєстрований закон України про донорство крові та її компонентів. І знову наш колектив є співавтором цього закону. Подивіться, я не пам'ятаю номер, але перед Новим роком, по-моєму, 28 грудня, буквально перед Новим роком, зареєстрований законопроект про донорство крові та її компонентів. Його Богомолець, Шурма і Мусій. Вони є, скажімо так, подачі, але ми в робочій групі приймали участь у написанні цього закону. Якраз там і прописані і нові європейські стандарти, директиви, вони так називаються, з питань служби крові. Там якраз прописано, що служба крові – це державна служба, що це стратегічна галузь медицини. Якось будемо спільно рухатися в цьому напрямку. Я вам дякую, на цьому будемо завершувати. Дякую дуже вам.